Suarez, Italian Chandler. Ngayong paparating na April 13, 2024 ay ang nakatakdang laban ni 2016 Olympian at current IBO at IBF Intercontinental Super Featherweight Champion na tubong Davao del Norte na si Charlie Suarez. 8 rounds na title fight at gagawin ito sa Amerika. Makakalaban sana niya dito ang undefeated prospect ng bansang Puerto Rico na si Henry Lebron. Kaso bigla na lang itong umatras sa laban sa di malamang kadahilanan. Kaya naman, pinalit na lang itong makunat na Meksikano na si Luis Correa. May record ito na 15 wins, 6 losses, 7 via knockout. Di pipitsuging kalaban itong si Correa dahil nakasagupa na din niya ang mga ilan sa mga elite boxer tulad na lang nila Robson Consicao, Adam Lopez at Enrique Vivas. At sa 6 niyang talo ay di pa ito natalo via knockout, lahat umabot sa desisyon. May record itong Pinoy na si Suarez na 16 wins, 0 loss siyam via knockout. Isa sa mga di malilimutang laban niya ay noong ma-upset niya ang undefeated champion ng bansang Australia na si Paul Fleming. Nakuha niya ang mga titulo ng Australiano via 12 round TKO. Pero may mga laban din si Suarez sa kanyang amateur na talaga namang tumatak di lang sa mga Pinoy boxing fans kundi pati na din sa internasyonal. Ito ay noong nilabanan niya ang kilala na isa sa pinakamagaling na boksingero sa buong mundo, ang 2 times Olympic gold medalist at dating pound for pound, ang Ukrainian na si Vasily Lomachenko. Kahit may injury at 5 araw lang ang naging training at pagbawas ng timbang, ay kinasahan pa din ni Suarez itong si Loma at binigyan pa ito ng magandang laban. Боксер из Филиппин. Абсолютно 17 лютого. Еще один представитель яркий из Филиппин. Это Суарес знает. Удалось с ним пообщаться. В общем-то, он даже тренировался вместе и проводил легкий спарринг. Василя Ломаченка. Тому також наш боксер досить серйозний. Дуже сподіваємось ось на цього українця, який зараз у ринку. Хороший удар по печени. Хорошая реакция. Василий поддавливает. И снова еще продублировал удар Василий, но мы видим, что тоже жестко. Бійці, які просто вийшли на ринг, ну і зім'яли своїх суперників. Ну і тут же Василя придає і не закривається у захисті, також іде вперед. Ну, то, о чем вы говорите, что филиппинец действительно очень непрост представитель, можно так сказать. Несмотря на то, что, конечно же, он знает нашего атамана. Но посмотрите, как неплохо сейчас боксирует. Василь не замилуватися, але треба сьогодні перемагати. Не лише милуватися. Ломаченко одразу ж трійкою намагався відповісти. Отлично обработал корпус соперника Василий. Цьому боксеру, ну і по-перше, Да, внес корректно на ближней дистанции. Казалось бы, Суарес и руки соперника. Комбинационно. відувати Суарес руки вперед, так само знаходитись. В другому раунді пішов вперед Василь, збільшив другий раунд. Да, уж Більше не у нього не виходить, а Суарес не находится, и поэтому держит его все время в напряжении. Ви чуєте, як підтримує за майже від кожного тікає. Ну тут пройшов удар, але одразу Печень очень хорошо пробил. Еще повторяет Василий. в передньому моменті ледь не зустрілися головами суперники. Не дивилися ми такого вже у першому двох. Заканчивается второй раунд. И пошел вперед сейчас филиппинец, рассчитывая взять концовку. Но концовка все равно за нами. Нужно было послушать. Ось те, що вимагав, до речі, Суарес також це розуміє і бачить. Є себе розвертати. Левый боковой попадает Василий. Еще. Считывай.
третього раунду пішла. Переду ще 4-й і 5-й раунди. Четкая работа по корпусу и тут же по левому. Наконец-то! Дуже Последние мало часу. секунды этого раунда Василий идет добивать. Що одразу ж Василь Ломаченко пішов вперед. Побачив він перед собою вже суперника на одному коліні. Да, ну что, мы видим, что Василий сейчас полон силы и желания закончить этот... Суаресу залишається ось лише буксувати так. Іти вперед, і руки працює Ломаченко. Він іде вперед, він. Суаресу залишається працювати лише другий. Видимо, уже не такой подвижный на ногах, дает себя зажать в углах и у канатов. Тут падение без, что филиппинец остановился. Говорит, твои плоды. Так, Красной комбинации. Не буду номинувати для вас, що всі судді, всі ці 3 раунди віддав. Триває 4-й раунд, другого апперкот. Василя Ломаченка немає нічого загадкового у цьому філіппінцю, його техніці. І знає, що очікувати наперед. Ломаченко. И сейчас Василий так интересно действует, просто сейчас отдал тем, что ты можешь. Кстати, необычная фамилия. Суарес столкнулись немножко головами ребята. Ну и снова завершающий удар по печени от Василия. Враження, що саме Василь Ломаченко відпочивав. Трошки дав собі. Да, действительно, очень хороший провел бой, очень быстро. В категории Василий Ломаченко против... Вагова категорія легка, але дуже. Ось подивимося у 5-му раунді. Також ми чули підказки Анатолія Ломаченка. Пропускает филиппинец. Ну и сейчас такая игра кошки в мышки. Отвлекся немножко Василий, снова взялся за дело. Питань до цього немає, адже Ломаченко домінує. Всі 4 раунди. Набагато більше ударів. І як розмаїто працює Василь Ломаченко. Со стороны Василия Ломаченко. Сейчас он немножко отдает. В общем-то, может ответить. Розумів, що суперник сьогодні дуже серйозний, але розкусив. Знаєш, він Там столкнулись ребята головами. Хорошо, что нету рассечения. Снова пошел вперед головой. літню серію боксу і другого двобою, до речі, який не викликається про Василя Ломаченка. Да, ну и последние секунды этого поединка. Проснулись зрители. Все, гол. Bagamat natalo si Charlie Suarez sa laban, ay madami naman ang bumilib sa kanyang tibay at tapang. Madami din ang nagsasabing kung 100% physically fit lang sana si Suarez sa laban, ay mas pahihirapan pa umano niya itong si Lomachenko sa kanilang bakbakan.